радуйся, то воно до увиділо вже. То воно закрите було. Діти сховались. Воно там не в нас. Це концерт. Це і не спирається вони тут. Це щось вже не похоже на любов. Ну, бідні діти, мають оце все дивитися. Цю ненависть батьків. А то вона дивиться, вона теж добра штучка. Добра штучка. Чекай, бо не курятка мені ви. Вона теж добра штучка. Ну. Все, втекла. Все, зараз там переговори будуть. Я старший, а не ти. Певно, що так.